Останнім часом мене почала дуже турбувати тема затримки геймпадів, оскільки в своїх оглядах цю тему я обходив стороною тільки тому, що в мене взагалі не було ніякої можливості цю затримку якось заміряти. А знімати відеотести, де я натискаю кнопку та фіксую її натиск на моніторі – це зашквар. Тому я вирішив знайти спосіб, як саме можна тестувати затримку цього геймпаду і бажано без гаджетів. І знаєте що? Я знайшов програму, яка це робить. Достатньо було просто рухати стік по колу, і поки ви це робите, програма зчитує затримку між різницями положення стіку. Методика доволі цікава, і з першого погляду це працювало. Проте лише з геймпадами в режимі X-Input. І я вирішив це виправити, написавши свою версію такої програми, яка буде підтримувати усі геймпади, і крім того, робити більш коректні обчислення мінімальної та максимальної затримки. І назвав я цю програму Gamepad Latency Tester, або просто Gamepadla. Прикольно, да? Я навіть зареєстрував домен і побудував там цілий лист з геймпадів, які я протестував. Ця тема мене дуже захопила. Я 3 тижні робив сайт, робив тести затримок, вирішував, як оптимально обробляти зображення геймпадів для прев'ю в каталозі. Але весь час мене не полишав сумнів, а чи дійсно ця програма працює правильно. Оскільки я все ж таки тестую геймпад виключно програмним способом. І скоріш за все, він не може бути точним. Хоча провівши тести усіх моїх геймпадів, плюс-мінус, все здавалося доволі правдоподібно. Але, на жаль, зараз, щоб знати це напевне, доведеться купити пристрій, який називається Mr. FPGA, і коштує він більше $400. Тому я вирішив зробити більш бюджетний пристрій на базі того ж Arduino, але обчислення буде робити не Mr. FPGA, а просто ваш комп'ютер зі спеціально підготовленою до цього програми, до речі, яку я теж окремо написав. Це був мій особистий челендж, на який я витратив ще додатково тиждень. І тепер в мене є досвід і дані, якими я зараз з вами поділюся. В першу чергу я розповім, як працює геймпадла. Запустивши програму, необхідно вказати тип підключення та модель геймпаду. Це необхідно для того, щоб потім було легше порівняти результати з іншими геймпадами. Далі все просто. Вам необхідно почати крутити лівий стік геймпаду. Швидкість тролі не грає. Головне правило – робити це без зупинок. Програма буде аналізувати попереднє та наступне положення стіка та вираховувати затримку, порівнюючи таймінги. По завершенню тесту ви отримаєте результат, в якому буде вказана мінімальна, середня та максимальна затримка. Крім цього, відкриється вікно браузера, на якому можна побачити вірогідність мінімальної та максимальної затримки, що надає нам більш повну картину тестування. Тести можна повторювати у різних режимах з різними геймпадами та порівнювати результат. Ну і на випадок, якщо вашого геймпаду немає в каталозі Gamepad.com, ви можете відправити свій результат на перевірку. Ця методика тестування вже складніша. З нею необхідно під'єднати Arduino до комп'ютера, а геймпад – до Arduino. Таким чином, щоб він міг замикати контакти кнопок. Замикаючи контакт, Arduino починає відлік часу, який необхідний геймпаду для відправки сигналу на комп'ютер. Як тільки сигнал доходить, Arduino отримує відповідь і зупиняє таймер, виводячи результати на екран. Після чого вираховуються показники середньої, мінімальної та максимальної затримки. Щоб переконатися, що код дійсно чекає відповіді на геймпад, а не просто пінгує повітря, я спершу не під'єднував кабель і просто натискав кнопку руками. Як бачите, різниця в затримці каже сама за себе. Також я проаналізував власну затримку, яка йде з комп'ютера до Arduino у відповідь сигналу, і це склало ще десь 1 мілісекунду, яку я потім в рівнянні просто відіймаю. Таким чином, ми маємо майже ідеальний сигнал між комп'ютером та геймпадом з похибкою приблизно в 1 мілісекунду. Тепер, коли ви знаєте, як працюють обидві методики тестування, давайте порівняємо їх на реальних геймпадах. Першим геймпадом я обрав GameSir T4 Pro і протестував 3 типи його підключення 2 методами. Для швидкого відключення графіків певного методу достатньо просто натиснути на його назву. Так само можна вимкнути чи активувати певний тип підключення, наприклад, підключення по кабелю. Таким чином, зараз графік відображає 2 тести, один з яких зроблений через геймпадлу, інший через Arduino. І ми можемо бачити, що затримки все ж відрізняються, але середня затримка все одно складає 5 мілісекунд. Єдиний недолік в тому, що геймпадла трошки навигадував великих затримок в діапазоні 20 мілісекунд. Але глобально на картину це не дуже вплинуло. По Bluetooth середня затримка відрізняється вже більш суттєво – 11 мілісекунд проти 18. І геймпадла намалювала більш гарну картинку з меншими затримками. Але не спішіть списувати цю методу.
Тому що в режимі тестування по приймачу ми бачимо цікаву закономірність. Не дивлячись на те, що середня затримка відрізняється на 3 мілісекунди, вона все ще знаходиться в одному діапазоні. Ба більше того, максимальна затримка в діапазоні 40 мілісекунд є на обох тестах, при цьому з однаковою періодичністю, що вже якби натякає на якусь кореляцію результатів, а це вже гарний знак. З GameSeer геймпадла показали себе доволі непогано, що, як на мене, для програми, яка тестує геймпад без будь-яких додаткових пристроїв та необхідності їх розбирати, більш ніж прийнятно. Наступний геймпад 8-Bit Do Pro 2. Як і з попереднім геймпадом, ми маємо 3 тести на геймпадлі і 3 тести на Arduino. Для початку порівняємо затримку по кабелю. З Arduino середня затримка склала 7 мілісекунд, з геймпадлою 10, проте на графіку цього не видно, оскільки за замовчуванням його роздільна здатність 5 мілісекунд. Це можна змінити, натиснувши на іконку збільшувального скла у правому кутку. Графік зміниться, і його відрізки тепер будуть відображати результати кожні 2 мілісекунди. І тепер похибка більш наявна, але все одно вона знаходиться в одному діапазоні. Тому поки що геймпадла показує гарний результат. В тестуванні по приймачу похибка зросла до 3 мілісекунд, але незважаючи на це, навіть форма цих двох графіків доволі схожа. І як на мене, це чудовий результат у порівнянні з програмним тестуванням. Ще цікавіший результат я отримав в тесті Bluetooth режиму. По-перше, тут співпала середня затримка – 20 мілісекунд. А по-друге, ми маємо доволі чітку кореляцію двох пагорбів затримки. Притому другий має таку ж саму вірогідність. 8-Bit Do Ultimate показав ще більш цікаві результати, які лише підтвердили, що ця методика дійсно показує затримки. Так, з розбіжностями, але кореляція даних простежується. І тестування Xbox One контролеру це вкотре підтвердило. По кабелю середня затримка склала трішки більше 2 мілісекунд. При цьому графік у Arduino вийшов більш детальний. І він намалював нам наявність мікрозатримок, які не побачив геймпадла. В Bluetooth режимі різниця в затримці склала 3 мілісекунди, але знову ж таки ми можемо бачити певну кореляцію, яка виливається в оці два невеличкі пагорби довгих затримок. З Xbox One контролером вже все було не так однозначно, але результатом я все ще був задоволений. Програма не малювала якісь нереальні показники, і розбіжності в затримці все ще були поряд. І я вже біжав в інтернет казати всім, що ця метода топ, вона дійсно працює, поки не протестував ось цього хлопця під назвою Gulikit King Kong 2 контролер, який я вам тепер не раджу купувати, оскільки його затримка реально жахлива. Так, у цього геймпаду все доволі однозначно. У режимі Switch контролера, підключеного по Bluetooth, геймпадла малює нам затримку у 7 мілісекунд, що доволі гарно, але справжня затримка складає 25 мілісекунд. Ці графіки навіть не співпадають. І, звісно, довіряти слід результатам саме Arduino, оскільки ця метода тестування максимально правильна. По Bluetooth в режимі X-Input ми маємо ще більшу розбіжність – 11 та 35 мілісекунд. І конкретно з цим геймпадом результати геймпадли дуже хибні. І конкретної відповіді, чому тут різниця настільки велика, я поки що не маю. Але роблю висновок, що тестування Arduino наразі є єдиним правильним методом. Крім того, я порівняв свої результати тестування Arduino з базами даних Mr. FPGA. Розбіжності є, але плюс-мінус все збігається. Тому віднині я буду розбирати усі свої геймпади та тестувати їх ось цим пристроєм. І мої підписники будуть мати змогу бачити реальну затримку геймпаду, яку я буду враховувати в остаточних судженнях про той чи інший девайс. Ну а що стосується запуску сайту gamepad.com, то не дивлячись на те, що він все ще не має якоїсь фінальної форми, я його вже запустив. Пропозиції щодо його покращення та функціоналу я приймаю в коментах. І так, на цьому сайті можна завантажити софтверну версію тестувальника геймпадла, яка не завжди показує правильний результат, але іноді це краще, ніж нічого. А якщо вам цікаво, як зробити ось такий девайс і тестувати геймпади прям правильно, то, скоріш за все, я зроблю про це окреме відео, де розкажу, як прошити Arduino та скомпілюю окрему програму для того, щоб це все тестувати. Ну, коротше, ось цим я займався останні 3 тижні, сподіваюсь, вам було цікаво, але найцікавіше ще попереду, тому підписуйтеся, щоб не прогавити. А з вами був Іван Панч, ще побачимось, і нехай ваші геймпади будуть найшвидшими, а не як оце лайно. Gulikit, ти мене розчарував. І тепер такі розчарування не будуть спіткати вас, оскільки я буду тестувати усі свої геймпади таким способом. Я вже про це казав, да? От так от. Не написав сценарій і повторюсь. До зустрічі.